Пані Тетяна вже рік на Тернопільщині. Жінка переїхала зі Слов'янська. Вона вдруге побувала в Зарваниці. Тетяна приємно вражена тернополянами. Каже, взаємопорозумінню не завадила ні інша конфесія, ні мова. Ані не просто поїхати, як туристична поїздка, а ще ми благодарні за те, що, знаєте, не просто прийти, подивитися, там, знаєте, хто знає Бога, хто не знає, поклонитися там йому. Все, а сам факт того, що люди служать. Служать людям, служать сім'ям, щоб сім'ї відновлювалися, щоб там взагалі так прекрасно, знаєте. Божє присутствие чувствується. Вже втретє за червень таку духовну мандрівку переселенцям організовує благодійний фонд «Карітас» і громадська організація «Самопоміч». В Зарваниці люди молилися, брали участь в богослужінні та хресній ході. Зараз в поїздці беруть участь люди, переселенці, переселенці з дітьми, оскільки діти – то наше майбутнє, ми хочемо долучитися до виховання власне цих дітей, дітей-переселенців в тих традиційних українських цінностях, які роками склалися в українського народу. І, власне, зробити свій посильний внесок в об'єднання, консолідацію української нації. До допомоги переселенцям долучилися не лише тернополяни, а й діаспора. Наша громада передає речі з Канади, з Італії. Ми спільно з Карітасом передаємо ці речі в Карітасі в столові для цих людей, потім робимо такий фото-відеозвіт і звітуємо перед нашою діаспорою про передачу цих речей. Вимушених переселенців, які стали підопічними тернопільського Карітасу, вже більше 200. Найбільше їм зараз потрібні продуктові набори та одяг. Карітас і «Самопоміч» запрошують до співпраці волонтерів.